Я знаю. Олег Ляшко, Радикальна партія. З усією повагою до шановної колеги, але коли я дивлюся на вас, на чудову, молоду, розумну, яка виходить сюди, доповідає закони про державну службу, закони про місцеве самоврядування, у мене одне питання: ви хоч один день працювали на державній службі? А хоч один день ви працювали в місцевому самоврядуванні? Ви отута задурили парламент. І ми не голосували, але парламент проголосував за закон про державну службу. І яку порнографію ви прийняли? Сьогодні голів районних державних адміністрацій треба обирати на конкурсі. Я наведу вам приклад. Новгород-Сіверський район моєї рідної Чернігівської області. Прикордонний район з Росією. Уже кілька місяців немає голови адміністрації. Замість того, щоб забезпечувати життєдіяльність району, організовувати оборону, організовувати життя людей, голови адміністрації немає. Тому що по вашому закону треба проводити конкурс. Я питав президента Порошенка: ви для чого підписали цей антиконституційний закон? Якби я був президентом України, чому я маю віддавати вам повноваження призначення голів адміністрацій? Хочете виборів, ідіть на вибори, обирайте депутатів і грайтеся в бірюльки в вибори. Хто має право в умовах війни, в умовах російської агресії розрушати вертикаль влади? Через ваші конкурси в країні бардак, в країні анархія, в країні відсутність порядку і закону. Має бути залізна дисципліна. Має бути чітка залізна вертикаль і чітка відповідальність влади перед громадянами. А ви влаштовуєте дитячий сад пісочницю, граєтесь у вибори, а від цього програє країна. Рішення мають прийматися негайно, невідкладно, як ми вчора. Ви сюсю-мусю із вашою Савченко, а я свого запроданця Артеменка за один день виключив. А ви носились із своєю кукушкою півроку. Отак надо. Колеги.